Трагічний збіг обставин обірвав життя чоловіка в Києві. Він став заручником неконтрольованої аварії. Зіткнулися дві машини, після чого одна з автівок злетіла з дороги прямо на пішохода. Більше подробиць фатальної події далі. Від такого, напевне, не можна бути застрахованим, навіть якщо ти дуже обережний. Завжди дотримуєшся правил дорожнього руху і ніколи не ризикуєш. Смертельна ДТП сталася вночі у Києві на перетині вулиці Газопровідної та Нової Кільцевої у напрямку площі Шевченка. Тут зіткнулися старий легковик ВАЗ та Шкода. За попередніми даними, аварія сталася так. Водій ВАЗ рухався від Мінського шосе. На перехресті став повертати ліворуч, на вулицю Газопровідну. При цьому чоловік не пропустив Шкоду, яка їхала Новою Кільцевою, і машина протаранила Жигулі у бік. Від удару ВАЗ розвернуло на дорозі, а от Шкода полетіла далі. Її водій повністю втратив контроль над машиною. Автівка злетіла з дороги, і саме тут і сталася трагедія. У цей час поряд якраз ішов чоловік. Він не встиг відскочити від некерованої Шкоди, і машина просто знесла його. Неподалік від місця зіткнення розташований ресторан, і пішохід, за попередніми даними, працівник цього закладу. Він саме повертався додому після робочого дня. Йому одразу викликали швидку, однак медики лише констатували смерть чоловіка. Натомість до лікарні відвезли кермувальника Шкоди. Він серйозно травмувався. Водій Жигулів не постраждав. Його на місці також оглядали медики, однак потреби їхати у лікарню не було. А от коментуючи цю ДТП в інтернеті, люди не приховували свого шоку і щиро співчували рідним випадково загиблого чоловіка. Ось мене прям. Блін, реально жалко людей, погибших в ДТП. Проїжджав этот ДТП, до сих пор мотрошно. У поліції вже розпочали кримінальне провадження за фактом загибелі чоловіка. Однак кому у підсумку за це висунуть звинувачення, говорити поки зарано. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.